Крок до мети зроблено. Тім Скув переміг Цмокі у Балтійській лізі і зберігає шанси на продовження боротьби на другому етапі цих змагань. Киянки без вагань взялися до справи у домашньому поєдинку. Першу чверть вони виграли 14-8. У середині третьої чверті в ігровому зіткненні отримала пошкодження і не змогла продовжити поєдинок лідер гостей Алла Муравська, яка на той момент була найрезультативнішим гравцем Цмокі – 9 очок. Втім, цей факт лише згуртував мінчанок. Третю чверть вони виграли 14-10. Але у заключній 10-хвилинці Тім Скув довів, що має сильніше бажання перемогти. У підсумку 68-48 на користь Тім Скуфа. Нестримна Міріам Уроніля набрала 25 очок. Це більше, ніж її середній показник результативності у Балтійській лізі. Тепер Тім Скуфу залишається так само натхненно зіграти 17 січня у другому домашньому матчі з чемпіоном Білорусі «Горизонтом». Треба просто приймати грамотне рішення, особливо в кінці, і брати на себе відповідальність, а не туди-сюди м'яч ганяти, і в кінці непонятно, хто бросає. Ну, понятно, концовка игры – это всегда усталость, и кто более такой трезво оценивает ситуацию, тот и выигрывает.